Я и береза. Там он Толик бродит тоже, шукает его. И Валера там. Машина з бімбами у покарпу. Наша атрибут – це ми. Це наше багатство. Це наше бажання змінити країну. Оце головне. І причому робити це треба негайно. Я читаю вчора заяву Азарова. $3 мільярди, які вони взяли в Росії, вони вже потратили на соціальні виплати. Уявляєте, ідіоти? Тобто замість того, щоб ці $3 мільярди вкладати в створення робочих місць, у розвиток виробництва, вони їх проїдають. Отак вони 15 мільярдів проїдять, а потім наші діти, онуки будуть вертати. Дадуть, тому що дадуть 15, а заберуть 150. Заберуть незалежність України. Чого я кажу, що треба негайно міняти владу. Негайно ця влада кожний день це мільярди збитків. Кожний день. Перебування Азарова, Януковича при владі – це мільярди збитків, це мільярдні борги, розкрадання і все інше. Тому треба не на Майдані співати, танцювати, а треба діяти рішуче і радикально. Спокійно. Зачем ти діти? Відкрити, що нам ховатися. Козаки наші не ховалися. І так, і 300 спартанців, які стояли проти війська Дарія, вони теж не ховали. Пішли в Чернігівські ліси. А й регіонали біжать у ліси, а не ми будемо від них. Правильно.
А то вони хочуть, щоб ми якісь пішли, а вони сидітимуть, бо маєт продавати. Пане Олеже, ви в ефірі прямо громадського тут. Ні, не очолюю, я один із учасників. Рядовий учасник. Я став, тому що в мене бойова машина піхоти. Цю машину тігру Василькові перевіряв, перевертав. Вона перевірена в боях. Так що йдемо на чолі, що якщо там будуть блокувати КАМАЗи, значить будемо їх розтягувати. П'ять чоловік я підібрав, у мене п'ять чоловік. Можу зверху когось ще посадити п'ять чоловік. З вітерком. Будемо, Даїну законно заблокувала рух транспорту, нам треба доїхати до місця призначення, значить будемо їх розблоковувати, того я й там. Бо вони ж на людей простих накинуться, а на нас не попробують накинуться, ми самі на них накинуться. А ти вилиці? Ми розблокуємо, а на нас провокатори? Провокатори ті, хто грабує країну, провокатори ті, хто не чує людей на Майдані. Провокатори Янукович, Азаров і їхня банда, яка поневолила країну. Ми зараз людям розказуємо, 3 мільярди доларів, які два дні тому взяли в Росії, кредиту вже немає. Вже роздали на соціальні виплати. Замість того, щоб робочі місця створювати, щоб виробництво відновлювати, то вони їх розкрадають і прокидають. От хто провокатори. А ми, це свідомі громадяни України, провокатори, до речі, ті, хто з коханками на морях на океанах. А ми з людьми. Так що ми от відстоюємо інтереси України. Обов'язково. Анатолій, друже, радий бачити. Хто не знає, шановні люди, Анатолій Гайдамака, відомий український митець. До речі, наш земляк родом із Чернігівщини, село Волосківці. Доля, я в Волосківцях завтра буду дітей вітати з Новим роком. Це славетний український митець Анатолій Гайдамака, автор Голодомору пам'ятника, автор багатьох інших. І я радий, що такі відомі українці разом з нами не відпочивають. Так, я кілька чоловік бачив. Я думаю, що це, по-моєму, Яворівський був, потім Володя Куріний з удара, я бачив ще когось. Це важливо, розумієте, треба бути там, де люди, не відпочивати. Полетіли, в Борисполі вже десятки і сотні чартерів кожен день вилітають. Вони відпочивають, їдуть. Який відпочинок, коли країну знищують? Тому не відпочивають. Ні, от перший раз. Але посадку не давай. Але сподівайся, що я стану. Ну як? Ну, взяли за діло, то треба його кінчати. Що місяць чи два танцювати, співати? Взяти, треба робити. П'ять чоловік, ви хочете зі мною? П'ять чоловік я підібрав по дорозі. Залишилося ще місце зверху, тут чоловіка три можна посадити, щоб з вітерцем прокатити. Ми будемо виконувати правила дорожнього руху. Якщо є за що зупинити, хай зупинять. Поїдемо далі, відвідуємо і поїдемо далі. Вони не мають права взагалі блокувати рух. Веземо, вила. Це ж показали в залі. А є вила серед? А то, що скресли. Наступні машини. Наверх, щоб вітром здуло. Наверх. Такі подарунки далі по грех. Вила це не відкладно. Зані на що шукати, коли вони будуть? А ті організатори, які є, не знаю, чесне слово. Ото зараз, блін, заблокірують все, а за маленькими групами, я через Димір поїду взагалі. Кілометрів 15 трещок. Пущеводиця, Гостомель, направо, значить, Димір. Да, Димір. І назад лютиш, все. Треба по 15 машин. Серйозно, один був. Без велосипеда, я думаю, что это будет.
Алло? Да. Какие? Тут все заблокировано спереди. А тебя уже, тебе место нашли, чудик? Да? Не, ну я снимаю, я тоже сначала сел в машину, потом опять все повыходили, опять тут непонятки какие-то. Ну снимаю ж, да. Тут Лешко только что выступал, красавец, конечно. Тут, тут, да, на машине. Видел, знаешь, кого только что? Катерину. Она с этим пацанчиком, что молитву вчера вел. Ну ходила где-то тут, он, так я так понял, тоже из прессы. Да тут есть он, тут есть такие эспрессо, вот уже у меня тут одна такая девуля крутится хорошая. Так что? Вот прямо возле машины по-яркого, джипа оранжевого. Блин, теперь лиги едем, так же нервно. Ого. Да, я говорю, что это моя, значит, Крачко и Диазебок, на аэроиде, а у них все будет лига, Диазебок. 4 людины в машине, это получается. А? Пильноваться. Да, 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 у меня уже нашли место. Да. Может, никто не едет. И, ну мы с Володей едем. Да, пожалуйста. Еще один паренек там. Волонтер там был. Володя, я сам первый раз. Есть минус один. Да, Леша. Ну, да, я думаю, есть, есть. А ну, если место есть, так есть. Да ничего, ну, найти, что мало. Да тут вроде машины. Не так просто, не знаю. Ну да. Это Володя, он нас, нам нашел. Мы... Что там делать? Лешко никак не выступал. Не, он выступал, пиарится. Молодец. Не, ну а что, у него спрашивали, он отвечал, что ему. Привет, передавай Олежке. Привет, Олежке передай. Все, где он? Как он? А он боролся, да? Какой Лешко? Ты же сказал, Лешко выступал. Лешко, вот это же. А, ты... Чего? А, ну ты странно, нормальный чувак. Ты вот это... Надо поменьше верить этой пропаганде. А что ты это не верит этой пропаганде? Как это видео, где он сидит? А нельзя сделать, да, ты думаешь? Чего, блин, ну как? Все, блин. Кого так запросто? Ага, да-да-да. А я вон в том джипе ж белом.
во сколько стартует? Знаете? Понятия не имеем. Должны уже были давно, но что-то тормозят. В Симфере 16 градусов тепла сейчас. А я знаю, там супер, что я туда и хочу. Я туда часа накидышку продал. Да? О, молодец, вот тут ты и разговаривал, да? Ну, то слава богу. Посмотрел ее еще давно. Thank you.
І немає. Так ось, що потрібно робити з енергетичними компаніями? Ви ж робите? Ви ж робите? Ви ж робите? Так я ж тебе передавав на тебе. А він теж тобі дав, він передає тобі теж. Але можна. Ми не зараз. Зараз ми їдемо. Закінчуємо виступ. Там вже мають кордони стоять. Ми ж 10 разів більше. Ілля! Вместо официанта. Сейчас он проходит.